Розглянемо виконання другої частини лабораторної роботи номер 6 з Excel. По-перше, ми створимо новий аркуш в нашій книзі та розглянемо використання циклів Visual Basic for Application. За допомогою циклу FOR ми маємо змогу виконати повторення циклу з різними значеннями. Давайте подивимося, як можна заповнити числами від 1 до 5 чарунку A1. Отже, відкриємо макрос створення макросів у візуальному Basic. Перейдемо до листа, який має назву наступну лист 2. Отже, у цьому листу зробимо двійне клацання та введемо відповідне поле коду для цього листа наступний макрос. Отже, по-перше, це об'ява макроса номер 1. По-друге, ставимо цикл від n, що дорівнює 1 до 5 значення. Далі у чарунку n, 1, тобто n-на строка та перший стовпчик, введемо значення n. Та далі цикл цей прокрутиться 5 разів. Отже, для виконання циклу нам потрібно створити кнопку та прив'язати цей макрос. При натисканні на цю кнопку ми побачимо, як перелічаться ці значення з 1 до 5. Отже, нам необхідно створити 3 кнопки. 2 кнопки маю у сусідніх стовпчиках виводити значення від 3 до 13. Отже, відкриємо та відреагуємо відповідним чином від 3 до 13 цей макрос. Отже, ось таким чином він працює. Далі створимо ще один макрос, називаємо його другий макрос, та додамо до, наприклад, третього стовпчика, тобто стовпця C. Та останній, називаємо його макрос номер 3, значення від 3 до 10. Ось таким чином. Отже, програмний код має вигляд наступний для макроса 1, 2, 3. Нам потрібно додати ще 2 кнопки. До другої кнопки ми додаємо макрос номер 2, до третьої кнопки ми додаємо макрос номер 3. Отже, перевіримо їх працездатність. Натиснемо кнопку другу, ось значення з 3 до 13, кнопку першу з 3 до 13, кнопку третю, пробачте, я помилився. П'ятий стовпчик мав бути ось таким чином, п'ятий стовпчик. Ось. Усі помилки виправлені. Ця частина роботи була виконана. Далі ми скористаємося ще одною конструкцією, яка нам дозволить проаналізувати інформацію. Отже, конструкція case, щоб я звати для зв'язки виконання дій з появою певного значення в відповідному осередку.
У цьому прикладі ми будемо відображати повідомлення, зміст якого залежить від зазначеного віку людини. Отже, у любої чарунки ми введемо вік людини, наприклад, 50 років. Та створимо макрос, який аналізує, от його назва, от остання частина цього макроса. Розглянемо більш дрібно цей програмний код. Отже, є змінна sale value, яка бере інформацію із активного чарунка у даний момент. Конструкція select case, вона потрібна для аналізу даних у ячейці sale value. Отже, якщо цей параметр у діапазоні від 60 до 200, буде виводитись значення у діалогове вікно MessageBox, що людина стара. Якщо в діапазоні від 30 до 59, MessageBox виводить значення «ти дорослий» та таке інше. І якщо не буде співпадати ні з яким із варіантів case else, тобто в інших випадках, MessageBox буде висвічувати, що вік невідомий. Отже, перевіримо, як працює цей елемент. Створимо для цього наступну кнопку. Додамо туди макрос, який ми назвали макроname, який аналізує вік. Напишемо аналіз віку. Отже, значення 20, значення 140. Проаналізуємо, по-перше, цей елемент, натиснемо аналіз віку та побачимо, що тут select мав бути додано. Отже, перезапустимо після виправлення помилки аналіз віку. Надпис «ти дорослий, 20 років», «ти молодий, 140 років», «так, ти старий», та якщо чарунки відсутня інформація, тут чомусь це дорівнює нульової частини, він говорить, що ми є дитинами. Якщо занадто велика кількість років, ми бачимо переповнення. Таким чином, якщо не переповнення, вік невідомий. Отже, ми з вами зробили це завдання. Нехай щастить. Все добре.